відомий філософ і історіософ Френсіс Фукуяма зазначає, що правда – це соціальний капітал, від якого залежить життєздатне суспільство. Так, життя народу і держави залежить не від ресурсів, не від географічного розташування і навіть не від тих сусідів, які воно має коло себе, але найперше від правди, тобто тих принципів, тих цінностей, якими керується суспільство, якими позначені стосунки між людьми. Протилежністю до правди є, до справедливості є корупція. Корупція, до речі, походить з того самого дієслова, що і гниття, зіпсуття. Корупція, можна сказати, це ракова пухлина суспільства, яка отруює і може вбити майбутнє будь-якого народу. Але, як і в кожній хворобі, є важливо знати, що є причиною, що є наслідком. По своїй суті, корупція, тобто стосунки, збудовані на нечесності, бо коли говоримо про корупцію, не йдеться тільки про тих, хто дає хабар, бере хабар. Йдеться про домовленості, йдеться про зв'язки і багато інших речей. Так ось, корупція – це до певної міри симптоми. Симптоми хворого суспільства. Симптоми, які свідчать про жадібність, про егоїзм, а можна сказати про неймовірну глупість. Бо хабарництво – це, немовби, кредит. Ти береш, ти маєш вже зараз, але не знати, чи ти зможеш сплатити відсотки. Корупція – це наслідок самолюбства, це наслідок нездатності побачити, чим то закінчиться. Корупція – це наслідок безвідповідальності, наслідок некомпетентності. І в свою чергу корупція приводить до того самого, тільки в більших масштабах. Ось ми з вами живемо в суспільстві, де цілі професії людей, які вчилися за гроші, оформлялися на роботу за гроші, які залежні від тих грошей, щоб втриматися на своєму місці. Корупція буває компетентність. І ось ми з вами зараз зустрічаємося з лікарями, вчителями і не тільки, які не вміють ні вчити, ні лікувати. А далі буде тільки гірше. Корупція – це гріх проти правди, а правда – це одне з імен Божих. Якщо ми відкриємо Писання, то побачимо, що в Писанні критики корупції, картання за корупцію, можливо, більше, ніж за ідолопоклонство. Бо корупція – це так само є наслідок. Наслідок невірного розуміння Бога, невірного пізнання Бога. А Бог є Богом правди. І Він не той, з ким можна домовитись. І тому важливо зрозуміти, що корупція, вона отруює. Корупція, вона вбиває. Вона нищить майбутнє. Дуже часто люди виправдують свої корупційні вчинки тим, що мусять подбати про своїх дітей. Але тим самим вони своїх же дітей позбавляють цього. Інший важливий момент, який потрібно зрозуміти, що корупція – це не те, що на горі, це не те, що там, а це те, що є між нами. І великою проблемою є те, що люди засуджують корупцію, але якщо це робить хтось інший. Натомість, коли вони роблять самі, вони це оправдують. Це називається мистецтвом жити. Як з тим боротися? Що можна змінити? В дійсності, що можна сказати людині, яка каже, що мусить дати хабар, щоб дитина поступила? Що сказати людині, яка каже, що мусить дати лікарю, щоб бодай на неї звернув увагу? Що сказати людині, яка мусить заплатити навіть, що прийняли, здається, законне рішення. Зло в цьому світі можна подолати тільки жертвою.
Тобто, поки ми пристосовуємось, поки ми граємо по тим правилам, ми потрохи-потрохи, немовби, цементуємо цю систему. Єдиний спосіб – це не боятися бути інакшим. Це не боятися втратити. Зрештою, коли людина відмовляється від хабарю, так, можливо, не відразу здобуде бажане. Але, зрештою, можна це прирівняти до депозиту. От як, коли ми робимо зло, ми беремо вже. І не знати, чи зможемо розрахуватись. Коли все ж таки боремось, коли намагаємось жити в правді, не просто вимагати від інших, не просто засуджувати тих, хто не так поступати, але коли самі намагаємось поступати по правді, навіть якщо це надзвичайно дорого коштує, це не мов би депозит. Так важко, так доводиться собі відмовити, так доводиться почекати. Але натомість ми щось здобудемо, ми щось зробимо. Корупція насправді вбиває. Саме страшне, що вона вбиває довіру між людьми. Саме страшне, що вона вбиває навіть людяність, бо корупційна система, вона життя перетворює в якусь боротьбу за виживання. Руйнується довіра. Корупція – це насправді є ракова пухлина, або навіть сказати метастази. Метастази у тої нашої безвідповідальності, нашої некомпетентності і багатьох-багатьох інших речей. І, знаєте, можна сажати, можна розстрілювати, як цього хтось хоче, корупціонерів, але поки ми, поки не зміниться сама свідомість, поки ми не зрозуміємо, що справедливість починається з мене, поки я особисто не почну поступати по правді, нічого не зміниться. Тобто, кожного разу будуть корупціонери, кожного разу будуть антикорупціонери, для яких боротьба з корупцією буде просто соціальним ліфтом, поки не злетять нагору. Єдиний спосіб – це просто вміти бачити причину і наслідок. Зрозуміти, що все ж таки жити в правді значно вигідніше, хоча й важче, ніж жити у брехні, жити у корупції. Корупція вбиває. І це гріх проти Бога, який є Богом правди. Це гріх проти дітей, майбутнє яких ми псуємо.